Не воювали добре, не варто було і починати. Поразка на Харківському напрямку і невпинний тиск Збройних сил України в інших критичних місцях на мапі бойових дій довели Кремль до радикального кроку. Але радикального насамперед для самих росіян. Якщо вже не допомогло вербування у колоніях і так звані добробати із депресивних регіонів Тимчасової Федерації, то тепер готують населення до не такої вже і прихованої, як раніше, мобілізації. І водночас похабцем оголошують ніким не визнані референдуми на тимчасово окупованих територіях. Яку відповідь мають на це ЗСУ? І як нині почуваються жителі тих визволених селищ, які понад півроку перебували в окупації? Дивіться хроніку подій 209-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Хороші росіяни – це мертві росіяни. Вочевидь, саме такої думки Путін, який вигадав, як компенсувати нищівну поразку власного війська на Харківщині та поступове затягування мотузки довкола шиї окупантів на півдні України. З великим вторгненням Кремль отримав лише великий ура-патріотизм і аж ніяк не масові черги до військкоматів. Но продовжатися вічно так не може. Це невозможно. Згоріти в російському танку десь в Україні – це не воювати на дивані перед телевізором. А гарматного м'яса ворогу бракує. Російська Держдума хутко змінює кримінальний кодекс. Вирішила садити на 10 років за відмову від мобілізації та суворо карати за дезертирство. А на території України Кремль різко прискорив так звані референдуми. Як заявляють гауляйтери Запоріжжя, Херсонщини, Донеччини та Луганщини, їх можуть провести вже цього тижня. Кремлівські пропагандисти радісно скавчать. Буцімто, якщо окупована українська земля буде визнана російською територією, то і війна на ній кардинально зміниться. Але в Міноборони України інша думка. Кажуть, що росіяни вперто хочуть повторити нацистський аншлюз Австрії у 1938-му. Однак натомість отримують результат Гітлера у 45-му. Про страх, прихований за ворожим поспіхом, говорять і на Банковій. Наївний шантаж погрозами і страшилками референдумів, мобілізацій від тих, хто вміє воювати лише з дітьми і мирними людьми. Так виглядає страх розгрому. Ворог боїться, примітивно маніпулює. Україна вирішить російське питання. Загрозу можливо ліквідувати лише силою. Те саме говорить і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Каже, для Росії нічого не зміниться. Вона як була, так і залишиться агресором, який незаконно окупував українські землі. А Україна натомість має всі права визволяти свої території. І робитиме це і надалі. Радник голови Офісу Банкової Михайло Подоляк зауважив, Росія думає, що зупинить Хаймарси та ЗСУ так званим референдумом. Але це марна втрата часу, який можна було використати на підготовку втечі. Та Росія вперта і далі готує своє населення до необхідності помирати за кремлівського фюрера. І саме тому в громадську думку запустили тезу, що росіяни воюють не з Україною, а з усім блоком НАТО та США персонально. Утім, оголошення мобілізації для ворога може лише погіршити ситуацію. Про це у інтерв'ю виданню «Київпост» заявив представник Головного управління розвідки Міноборони. Оголошення загальної мобілізації – це буде значний удар по режиму Путіна, тому що це буде визнання того, що Росія не змогла виконати всі свої поставлені завдання, що так звана спеціальна операція військова, яку оголосив Путін, вона не досягла результату. Іде реальна війна. Це тільки буде на руку нам, тому що протестні настрої, вони слабкі в Росії, але молодь, вона не хоче йти воювати. Ми провели такий аналіз соціума російському, і ми бачимо, що в основному підтримують війну режиму Путіна, це люди, яким за 50 років. Це ті, які не підуть воювати, тому що піде воювати молодь. 20-30 років. Саме це оголошення загальної мобілізації, воно ще буде, мабуть, якимось індикатором, який покаже, а наскільки російський народ готовий до продовження цієї кровопролитної війни. Про позицію російського населення ми дізнаємося згодом. А от думку окупантів, які самі побачили, який вигляд має війна, дізнатися можна вже зараз. Принаймні з тієї кількості рапортів на звільнення, які наші армійці знайшли в одному з колишніх штабів ворога на нині деокупованій території. Цілий стос
ось таких от однакових рапортів. Я гвардії сержант Щипезубов, ядрен батон. Отказываюсь от дальнейшего участия в операции, отказываюсь от выполнения боевой задачи, отказываюсь от условий контракта, отказываюсь от выполнения приказов командиров и начальников в указанной об уголовній відповідальності предупрежден. І про кримінальну відповідальність варто згадати усім загарбникам, які й надалі продовжують терор у визволених містечках та селах. У Міністерстві оборони показали, який вигляд має обстріл запалювальними снарядами, що створюють масовану пожежу, аби уразити і техніку, і людей. Такий вогняний дощ окупанти влаштували у визволеному кілька тижнів тому Озерному, що в Лиманській територіальній громаді на Донеччині. Але там, де зараз падають ворожі снаряди, скоро почнуть падати замертво і самі загарбники. За минулу добу ліквідовано ще близько 160 окупантів, знищено 4 російських танки і стільки ж бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем ворога, 6 реактивних систем залпового вогню і 6 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще одну крилату ракету, 5 безпілотників та 1 літак, повідомляють у Генштабі. А після деокупації всіх наших міст і сіл українцям доведеться звільняти і власну свідомість. У харківському селі Кам'янка, що на південь від Ізюму, до вторгнення мешкало близько 1200 людей, а нині лише 10. Хтось повертається до Кам'янки, щоб оглянути знайомі вулиці та школи, і не впізнає їх за зруйнованими стінами та варварським безладом, який лишив ворог після втечі. Я ж перший приїхав в розвідку, узнати, хоч можна куди їхати. Все-таки дети, внуки маленькі. Надо ж куди-то їхати. Геннадій дивиться на сільську школу, де росіяни облаштовували позиції, і навіть подумки не хоче прогнозувати, що могло статися, якби тут залишилися близькі. Плохое, очень плохое. Не знаю, чи засну хоч. Я вчора взагалі лег і не знаю. І все в голові так крутилось, як це могло бути. А родина здоровців, навпаки, попри великий ризик, вирішила залишатися у рідній домівці. Кажуть, що втратили зв'язок з усім світом ще на початку березня. Не чули новин і не розуміли, куди рухаються наші сили і куди йдуть війська ворога. А побачивши українських солдатів, і плакали, і сміялися водночас. І досі не можуть осягнути, як за ці півроку окупації їх оминула смерть. Летела вот так вот, в круговую, подымалась, взрывалась, но все остались живыми в семье. Никто не погиб. Ми були в вакуумі. Ми були відрізані від усього світу. Ми не знали, що робиться. Ми не знали навіть, що робиться на сусідніх вулицях. Бо ми отут жили. Свої, все. Олексій Пасак, 5 канал.